партнер програми «Мережа аптек Знахар». Мережа аптек Знахар. Там ціни усміхаються здоров'ю. Ще 25 хвилин програма «Формула здоров'я» і я її ведуча Жанна Ліщенко. Попереду багато актуальної і корисної інформації. Дивіться у програмі «Усі на щеплення» і дорослі також. МОЗ проводить кампанію з вакцинації проти дифтерії і правця. В наявності є 2,5 мільйон доз вакцин. Ну, це більше, ніж 100% від потреби. Дифтерія загрозлива по одній простій причині, тому що вона забирає життя. Дифтерія – це смерть. Нині рівень захисту вкрай низький. Ситуація нагадує 90-ті, коли вирувала епідемія дифтерії, яка забрала життя понад 600 українців. Якщо почнеться ще одна епідемія дифтерії, я покину роботу. Чому варто щепитися і де це зробити – наша медична порадня. Честь професії визначили кращих на медичний Оскар. Вітаємо оплесками головного лікаря 5-ї міської поліклініки міста Львова. П'ятірка львів'ян увійшла до фіналу професійного конкурсу «Хто у номінаціях на орден та медаль Святого Пантелеймона». Ювелірні операції. У Львові хірурги рятують дітей з вродженими аномаліями. Як він вас вижив до року, я не розумію. Значить, каже Бозя, дуже хочу, щоб цей хлопчик жив. Якби я переживала, я могла б передчасно родити і дитинка б загинула. Сьогоднішній стан медицини, хірургії дає можливість таким пацієнтам жити здоровими. У формулі здоров'я неймовірні історії порятунку. Міністерство охорони здоров'я ініціювало кампанію «Вакциновані, значить захищені». МОЗ закликає дорослих вакцинуватися від дифтерії та правця. До 2008 року було 90% вакцинованих проти дифтерії в Україні. А в 2016 році ми побачили, що це впало на 21% дітей до 1 року і менше ніж 1% дорослих. Ну, ми попрацювали над тим, і в 2018 році воно вже є 68% дітей до 1 року і 56% дорослих. Але цього недостатньо. Тому МОЗ оголосило місячник з вакцинації від дифтерії та правця. Адже нині кожен другий українець не щеплений. І це лише офіційно. Якщо пересічного українця спитати, коли востаннє він був ревакцинований проти дифтерії правця, я думаю, що ви знайдете тих, хто скаже «я не пам'ятаю». Як правило, це більше 10 років минуло від останньої ревакцинації. Отже, ми говоримо про не просто низьку цифру, трохи більше 50% відповідно до офіційних даних, а реальна цифра, вона є набагато нижчою в порівнянні з офіційними даними. Львівщина у числі областей з низьким рівнем охоплення щепленнями проти дифтерії та правця – менше 60%. Є дві причини, чому є такий низький рівень вакцинації в Україні. Перше – це потужна антивакцинаторська кампанія. Дезінформація, яка підірвала довіру до вакцин, які купувала держава, і також до самого процесу вакцинації. Ну і друге – це те, що держава не могла забезпечувати вчасно всі вакцини. І як був брак вакцин, і батьки не могли вакцинувати своїх дітей, це також підірвало довіру до держави і до самої вакцинації. Анна Суровцева привела на щеплення 3 дітей, але спершу вакцинувалася сама. Не приховує, почула про старт кампанії від МОЗ. Заодно вирішила також і собі зробити вакцинацію, тому що в мене вже і вік підійшов якраз для того. Щеплення від дифтерії потрібно повторювати, так як через певний час воно стає неефективним.
От, і це потрібно і дітям робити ревакцинацію, і дорослим також. Інфекціоністи, які застали епідемію дифтерії в 90-х, досі з жахом згадують той час, як один з найважчих. Я завжди своїм молодим лікарям кажу, якщо почнеться ще одна епідемія дифтерії, я покину роботу. Тому що дуже тяжко бачити цих пацієнтів, дуже тяжко їх лікувати. А сьогодні передумови для епідемії, як на початку 90-х, схожі. Тоді вакцинованих було менше 70%, а дифтерія забрала життя понад 600 українців. Дифтерія загрозлива по одній простій причині, тому що вона забирає життя. Дифтерія – це смерть. А до того часу, як не з'явилися вакцини, помирало майже 50% хворих на дифтерію. Смерть від дифтерії практично від першої до останньої хвилини людина в свідомості. Вона відчуває, що вона помирає, вона відчуває весь жах того, що на неї насувається. Частина цих пацієнтів помирала в перші дні хвороби. Пік припав на 1995 рік. Більше 5000 випадків було лише за один рік зареєстровано в Україні. За ці роки з 1991 по 1998 рік ми мали більше 19 тисяч випадків дифтерії. Ми мали більше 600 випадків смертей. В принципі, не треба бути дійсно екстрасенсом для того, щоб спрогнозувати, що чекає Україну, коли ми повернемося в ситуацію, якщо ми не попередимо дифтерію в Україні, і попередити ми це можемо лише шляхом вакцинації. Тоді через низький захист на дифтерію захворіли понад 1000 мешканців Львівщини. В Україні майже 20 тисяч. Спочатку навіть не вірили, що це дифтерія. Почали помирати перші пацієнти. Це було страшно. Помирали діти, дорослі. В основному це були дорослі молодого віку. Всі вони були нещеплені. Помирали і в муках, і частина дуже швидко. Токсин, який продукує збудник дифтерії, це один з найсильніших відомих науці токсинів. Токсин уражає наше серце. Токсин здатний уражати нашу нервову систему, токсин здатний уражати наші нирки, він може уражати дихальні шляхи і викликати обтурацію, коли плівка, яка утворюється в дихальних шляхах, відторгається і обтурацію викликає, тобто закупорку дихання. Ви не можете дихати. Смертність серед важких форм, якщо вони зверталися пізніше 4-5 дня, смертність складала 80%. Більшість з них помирали. Практично люди з тяжкою формою дифтерії, які звернулися за допомогою на 5-й день хвороби, одиниці з них вижили. В основному вони помирали. Дуже ми боялися 40-го дня, тому що інколи зупинка серця, то приблизно в такі терміни хвороби наставала. На 3-му, 4-му, 5-му тижні починалися полінейропатії, які приводили до того, що хворі не могли рухатися, ковтати. Багато тяжких ускладнень. Упродовж року у Львівській інфекційній лікарні лікувалися понад 120 хворих на дифтерію. Були періоди, коли одночасно в стаціонарі було з десяток пацієнтів з такою недугою. Наступали тяжкі мієлінейропатії, які лікувалися протягом місяця, двох, трьох, чотирьох. Інколи були пацієнти, які знаходилися в нас навіть по півроку. Ці хворі були повністю паралізовані, прикуті до ліжка. Вони не могли ковтати, розмовляти, виплюнути навіть слюну. Це дуже тяжкі хворі, дуже тяжка хвороба. І зараз, коли люди легковажать щепленнями, мені це дуже дивно слухати, тому що якби показали фільм, яка тяжка смерть, яка тяжка ця хвороба, то, я думаю, стояла б черга на щеплення. Пані Ярослава добре пам'ятає 1996 рік, коли епідемія дифтерії вирувала і на Львівщині. Про небезпеку знає не з чуток. У нас на дільниці померла дитинка 11 років від дифтерії. Мама не хотіла дитину щепити. Дуже страшна була. Тоді ми робили і по поліклініках, і по організації. Ходила лікар і медсестра, і по домах. У нас були такі вакцинальні бригади. Тоді
Насправді чимало людей настрашених ситуацією йшли вакцинуватися. При найменших симптомах болі в горлі люди вже боялися, бачили, що помирають, зверталися відразу приймати покій нашої лікарні. І багатьом це рятувало життя. Перші симптоми – біль в горлі, слабкість, підвищення температури тіла. Запідозрити дифтерію можна, коли почалась гарячка, біль у горлі, загальна слабість, з'явились налети. Найчастішою формою є дифтерія гортані, тобто коли налети є в горлі, вони тісно спаяні з прилеглими тканинами. При спробі їх зняти, прилеглі тканини починають кровоточити. Також можуть бути інші локальні форми – це дифтерія носа, дифтерія очей, дифтерія статевих органів, тобто слизові оболонки. Це більш рідкісні форми. За національним календарем щеплень передбачена вакцинація проти дифтерії та правця за таким графіком. Перше щеплення проводиться від дифтерії, кашлюка і правцю у 2 місяці, далі друга вакцинація йде у 4, далі у 6 і перша вакцинація в 18 місяців, тобто в півтора року. Далі друга ревакцинація йде в 6 років, але лише від дифтерії та правцю. І наступна у 16, дифтерія, правець. І далі кожні 10 років, щоб забезпечити достатню імуноактивність. Якщо доросла людина отримала останню ін'єкцію ще в 16 років і минуло вже десятиліття, то варто навідатися до лікаря за місцем помешкання або до медика, з яким ви підписали декларацію. Якщо людина не пам'ятає, коли востаннє вакцинувалася від дифтерії, лікарі радять щепитися з нуля. Якщо людина не знає, щеплена вона чи ні, тоді потрібно враховувати, тобто починати щеплення так, як людина не щеплена, щоб забезпечити достатнє імунне навантаження. Ми проводимо одне щеплення, далі через місяць інше і через 6 місяців наступне. На сьогоднішній день Україна має в достатній кількості доз вакцини проти дифтерії правця, і ця кількість доз вакцини є безоплатною для кожного громадянина України, який звертається за допомогою і за вакцинацією. Вакцина для дорослих – це АДПМ, вона є більш ослаблена. Вона є не цільноклітинна, як для діток, і не потрібно переживати, тому що холодовий ланцюг ми виконуємо, тобто всі вакцини зберігаються при належній температурі. Вакцини є достатньої якості, яким можна довіряти. Місцева реакція – ознака доброї роботи імунної системи, стверджують лікарі. А перевірити якість вакцини можна за термоіндикатором. Бачите, як чітко видно, світлий квадратик, якщо він міняє колір ближче до зовнішнього, то було порушення в процесі доставки вакцини чи зберігання вакцини. В регіонах в наявності є 2,5 мільйон доз вакцин. Ну, це більше, ніж 100% від потреби. Вони закуповуються через ЮНІСЕФ, це є міжнародна організація, і їхня якість є підтверджена Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Як у вас, у вашому медичному закладі, кажуть, що немає вакцин в наявності, ви повинні звернутися перше до головного лікаря, як це не вирішить справу, тоді до вашого департаменту охорони здоров'я, бо є вакцини. Щеплення рятує від ускладнень і смерті, а загроза спалаху велика, ближче, ніж ми думаємо, кажуть медики. От у Хмельницькому поруч із Львівщиною зафіксований перший за останні 10 років випадок дифтерії. Захворіла 21-річна жінка, яка пропустила щеплення у 16 років. П'ятеро львівських медиків вийшли до фіналу професійного конкурсу «Орден Святого Пантелеймона», так званий медичний «Оскар». А двоє молодих медиків вийшли у фінал у номінаціях на медаль. Національний конкурс на відзнаку «Орден Святого Пантелеймона» таємним голосуванням вибрав переможців на медичний «Оскар» у 6 номінаціях. Найкращим лікарем області став Борис Лемішко, професор Львівського медуніверситету, головний лікар 5-ї поліклініки Львова. У хірургії завдяки його впровадженню
впровадженням новітнім методикам вдалося в 10 разів скоротити смертність від ускладнень виразкової хвороби. Людина-медик – це людина не тільки високих моральних, духовних якостей, які спонукають жертвувати себе на користь інших. Заступниця директора з медсестринства Жовківської центральної районної лікарні Наталія Галапаць увійшла до кращих в Україні медичних працівників. Взірець служіння суспільству Львівщини уособлює директорка благодійного фонду «Крила надії» Наталія Ліпська. Програміст за фаху присвятила себе порятунку хворих діток. Серед фіналістів конкурсу на медаль Святого Пантелеймона, що вручають молодим медикам, доцент Львівського медуніверситету Анна Крищишин у номінації за наукові розробки в медицині. Та медсестра реанімаційного відділення обласної лікарні Галина Джала у номінації за турботу і ласку до хворого. Цього року рада конкурсу вирішила створити іще одну, шосту номінацію, спеціально для іноземних громадян за особистий вагомий внесок у розвиток охорони здоров'я України. Львівська медична спільнота висунула на орден відомого німецького пластичного хірурга Клауса Екснера, що впродовж 7 років приїжджає з благодійною місією допомоги українським дітям. У травні львівські хірурги вперше в Україні прооперували хлопчика з рідкісною недугою, що не зустрічали у своїй практиці навіть досвідчені лікарі. У серпні Дмитрик з Рівненщини приїхав на контрольний огляд до своїх рятівників. А 2,5 місяці тому медики дивувалися, як з такою дуже рідкісною вродженою вадою дитина взагалі живе. Дитина вижила. Попри все, вона і дожила до операції, і до діагностики, і... Боженька любить наших пацієнтів. Малюк народився з подвоєною тонкою кишкою, частина якої була в черевній порожнині, а інша – в грудній клітці, при цьому міцно зрослася з життєво важливою веною. Органи травлення взагалі були не на своїх місцях. Усі сходяться на тому, що вади в дитини – це відлуння Чорнобиля. Родина мами є з зони ураження після Чорнобильської катастрофи. І думаю, що це також вплинуло на розвиток такої складної вродженої патології. Надія Кузьмич каже, що під час вагітності лікарі діагностували кисту в легенях. Пізніше взялися оперувати грижу. У Рівному хотіли усунути проблему, однак коли розрізали і побачили ваду, не могли дати ради. У нас навіть в Рівному він сам сказав, що їти додому, бо дитинка вмре, він нас не буде жити. З такими вадами не живуть. А він нас вижив, і тут вона так само сказала, що як він вас вижив до року, я не розумію. Значить, каже, Бозя дуже хоче, щоб цей хлопчик жив. Мене здивувало, що стома тонкої кишки знаходилася в районі грудної клітки, в міжреберрі. І з неї поступав кишковий м'яз. Тобто ми зрозуміли, що ми маємо справу з дуже рідкісною патологією, вродженою вадою, досить екзотичним випадком. Частина подвоєного кишківника знаходилася поза легенями дитини. І тому в першу операцію, коли хірурги спробували скоригувати цю вроджену ваду, була знайдена петля кишки, яка невідомо яким чином опинилася в грудній клітці. У практиці львівських хірургів дитячої лікарні цей випадок теж вперше, як виявилося і в українських медиків. Спочатку це був консиліум з багатьох спеціалістів, рентгенологів, анестезіологів, хірургів. Тобто ми обговорювали кожен крок цієї операції для того, щоб вона пройшла настільки успішно. Тому що подвоєний кишківник проходив поряд з судинами, ну просто життєво необхідними, будь-який міліметр пошкодження такої судини – це є смерть пацієнта на столі, і це дуже-дуже має бути вивірена операція. Команда спеціалістів лікарні на Орлика покроково розробили план операції і майже за 7 годин успішно усунули проблему. Це була дуже складна операція, вивірена попередньо буквально до кожного сантиметра. Нам вдалося зоперувати з 2 доступів – з грудної клітки і з черевної порожнини. В масштабах України це унікальна операція, тому що настільки складна вроджена вада, яка в малої дитини, практично в стадії декомпенсації – це складна і унікальна операція. Це не тільки в межах України, це взагалі операції, які проводяться дуже
дуже серйозних європейських клініках. Це лікарі від Бога, їм, мені здається, що їм я повинна дякувати все своє життя, скільки буду жити. За словами лікарів, сьогодні у Дмитрика повністю відновилася робота усіх органів, а про операцію нагадує лише невеличкий шок. Малюк розвивається, як і його ровесники. І ще одну ювелірну операцію провела команда лікарів Львівської дитячої лікарні. Хірурги видалили у новонародженої дівчинки пухлину, яка важила майже половину маси тіла немовляти. Камося, Камілочка. Хто ім'я? Чоловік. Нас по черзі. Першу дівчинку називав, потім я хлопчика, а тепер він знов дівчинку називає. Це Каміла. Нині важить 2600 і готується до виписки. А 26 липня дівчинка народилася 3600. З них кілограм 700 грамів – це була пухлина. Уявити розмір можна за цією зеленою кулькою. До цієї крихітки увага була прикута ще до її народження. Пухлину в Камілі виявили ще, коли вона була в утробі матері. Відтоді жінка була під спостереженням медиків і боролася із своїми емоціями. Я просто ридала, не знала, що мені робити. Потім сказала: Боже, дай мені мир в серце, щоб я не переживала, щоб я доносила цю дитинку. Бо якби я переживала, я могла би передчасно родити. І дитинка б загинула. І я відчула, як в мене в серці настала повна тишина. Я перестала переживати, і мене не турбували більше думки, такі жахливі якісь. Дівчинка народилася через кесарів розтин у Львівському перинатальному центрі. Тільки дістали дитинку і зразу шторку переді мною засунули, і я не бачила дитинки. Ну, це на щастя, тому що я її не бачила зразу. Бо, напевно, якби побачила, ну, дуже жахлива картина була. Донечку Леся побачила вже після операції, яку провели на четвертий день від народження Каміли. Ситуація вимагала не відтягувати втручання. Дитина народилась практично з гігантською доброякісною пухлиною, крижово-куприковою тератомою, яка займала практично 45% маси тіла дитини. Було відомо пренатально, що дитина народиться з цією вродженою вадою. Колеги, кошер-гінекологи готувалися до цих пологів. Дитині було, матері було проведено відповідне цісарський розтин при час пологів. Дитина була скинована до нас в лікарню, коли виявилося, що масштаб пухлини такий, що цілісність оболонок вже пошкоджена, і дитина, що пухлина просто не витримувала об'єм, і на третій день почала кровоточити, і відповідно нам прийшлось проводити оперативне втручання практично по ургентних показах. Хірурги дитячої лікарні за останні 4 роки врятували життя 4 малюкам з такою вадою розвитку. Частота таких аномалій один випадок на 40 пологів. Ризик великий, навіть якщо розміри пухлини становлять третину від тіла дитини. А тут 45%. Операція зайняла практично 2,5 години. Ми виявили, що пухлина кровопостачається дуже важливими судинами, які потрібні на майбутнє для життя дитини. І займала вона практично всю задню поверхню тіла дитини, сідниці, до поперекового відділу хребта і під кістками. Знаходилась частина цієї пухлини. П'єм, що об'єм дитини кілограм 900 грам, дитинка дуже маленька, об'єм доступу до такої дитини зовсім невеличкий. Тому нам доводилося дуже-дуже акуратно стежити за крововтратою, і за це для команди, яка працювала в тій операції, це був важкий виклик. Вдалося хірургам не лише забрати пухлину, яка живилася через судини дитинки, а й зберегти усі функції дівчинки і виконати пластичну корекцію тканин, які проросли в пухлину. На місці втручання залишився лише шовчик. Ми всі ланцюжком спрацювали як одна команда, і це дало можливість дитині бути здоровою, не просто прооперованою, не просто вижити, а бути здоровою на майбутнє. Історію порятунку Каміли і ще багатьох діток, які народжуються з аномаліями, довела хибність рішень жінок переривати вагітність на пізніх термінах. Збільшилась кількість переривання пологів в пізньому терміні вагітності, стараються не народжувати дітей з вродженими вадами. Хоча на сьогоднішній день сьогоднішній стан медицини, хірургії дає можливість таким пацієнтам жити здоровими. Більшість, 90% вроджених вад, які народжуються, які потрапляють до нас в стаціонар, оперуються в віці до року.
Каміла їсть мамине молоко, добре набирає, вже важить нині 2 кілограми 600 грамів. І готується до виписки додому, де чекають її татко, бабця та сестричка з братиком. Цей випуск ви можете переглянути на нашому YouTube-каналі та сторінці у Facebook. І на завершення традиційне побажання. Бережіть себе. До побачення. Партнер програми – мережа аптек «Знахар». Мережа аптек «Знахар». Там ціни усміхаються здоров'ю.